Черняховський Дорошенко. Мазепа, Пилип Орлик, Данила Апостер. Хочете знати, хто ці люди? Дивіться програму цієї суботи. Цього тижня говоримо про легендарних українців. Хто такий гетьман Богдан Хмельницький? Чим відомий Виговський? За що мають дякувати українці Дорошенку? За що Мазепа у вигнанні? Конституція Пилипа Орлика. Та благодійник Данило Апостол. Це повинен знати кожен українець та українка. Люди, якими ми пишаємось. На каналі «Правда тут» о 12:20. В програмі «Рожеві окуляри».